Середа, 12 липня, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Квадрокоптери типу DJI Mavic 3 та радіостанції Motorola. Для військових підрозділів з Хмельницького відправили чергову допомогу на фронт. Необхідне обладнання отримали одразу декілька бойових підрозділів. На його закупівлю залучили кошти благодійників. Крім того, для частин військових підрозділів, які базуються на території громади, передали літній одяг. Кілька разів на тиждень ми обов'язково передаємо якийсь об'єм допомоги для військовослужбовців, які базуються на території нашої громади, ну або які воюють в інших військових частинах. Остання, власне, така передача – це традиційно вже квадрокоптер DJI Mavic 3. Найходовіший товар, скажімо так, з безпілотних літальних апаратів, яким користуються наші військові, переданий в одну з бригад, яка воює на південному напрямку. Ну і, власне, для нашого стрілецького батальйону передані радіостанції Motorola DP4820. Це дороговартісні радіостанції, але дуже хороші, якісні, які допомагають хлопцям забезпечувати якісний зв'язок між собою. Ну і для частини військових підрозділів, які базуються в громаді, ми передали більше 1600 літніх футболок. Звичайно, що сьогодні забезпечення одягом, футболками, літнім одягом з боку держави на високому рівні. Ну, але тим не менше, такі, скажімо так, предмети, як футболки, як там літні берці, ми зі свого боку так само постійно допомагаємо, бо це дуже розхідний матеріал. Робота з підвищення енергоефективності бюджетних установ Хмельницького триває. Нині термомодернізують міську лікарню. У медзакладі вже замінили старі вікна на енергозберігаючі. Наразі утеплюють фасад другого корпусу. На ремонтні роботи передбачили 8,5 мільйонів гривень. Гроші на це виділили з міської скарбниці. Термомодернізація закладів комунальної власності, а саме медичних закладів, на нинішній час є дуже актуальною, тому що взимку це, скажімо так, економія енергоносіїв, а влітку це покращене перебування пацієнтів, так як не так корпус нагрівається. На даний момент проходять роботи в корпусі номер 2, так званий хірургічний корпус. До того був утеплений корпус номер 1 років 5-6 тому. І на наступний рік міський голова разом з міською радою планують виділення коштів на корпус номер 3. Корпус номер 3 – це найбільший корпус, п'ятиповерховий, так званий терапевтичний. Утепляється другий, третій, четвертий поверх, так як раніше перший поверх вже був утеплений. Ну, ми знаємо, що утеплення – це завжди погодні умови, тому коли холодно, йде дощ, роботи не розпочинаються, хоча гроші були ще виділені на початку року. Роботи були розпочаті в травні місяці і планується їх закінчення кінець серпня, початок вересня. Подружжя місцевих художників створили унікальний 100-метровий мурал в іспанському місті Кордова. Стінопис із назвою «Мир в наших руках» розмістили на стіні стародавньої митниці 14 століття. Митці зобразили українську матір із дитиною. Над роботою працювали 15 днів. Ми робили для того, щоб розказати про події в Україні, нагадати європейській спільноті про нашу війну і про те, які часи зараз переживає Україна. Варто сказати, що все місто занесене до культурної спадщини ЮНЕСКО, і ця організація місцева зробила дуже великий фронт роботи, щоб нам дали дозвіл розпису на такій значущій стіні. Спочатку я зробив фасадні фарби і пішов в такий рівень, як я таких взагалі, мені кажеться, не бачив. Дуже-дуже такий потужний рівень. І смило фарбу, і мені прийшлося там бігати з тряпочкою під трати, те, що ти розумієш, що в мене була така стопка документів, де прописано все, і там навіть застраховане майно, і підлога, і так далі, так далі. Тобто там така бюрократія, що там прийшлося трошки там побігати. Тур про сміття Хмельницький відбудеться у суботу 15 липня. Протягом кількох годин учасники екскурсії ознайомляться із роботою екобуса, відвідають полігон твердих побутових відходів, центр управління відходами,
Дільниця сортування спецкомунтрансу «Гуфі-центр». Завітати на екскурсію може кожен охочий. Для цього потрібно заповнити форму на сторінках «Розумного довкілля Хмельницький» у соціальних мережах. Стартує тур об 11-й годині. Офісом проєкту «Розумне довкілля Хмельницьке» ми вирішили показати хмельничанам ближче, які ж все-таки в нас є локації для поводження з відходами. Тобто у нас насправді за останні декілька років кількість таких локацій зросла, і ось ми вирішили ці всі локації об'єднати в такий тур, який ми назвали «Про сміття Хмельницький». Тобто тут ми хмельничан познайомимо з тим, як працює екобус, як працює центр управління відходами. Вони зможуть, хмельничани, учасники цього туру, можуть також поїхати на дільницю сортування відходів комунальне підприємство «Спецкомунтранс», там вони подивляться, як відбувається досортування тих відходів, які вони сортують біля своїх будинків, а саме це пластик, скло. Також ми відвідаємо полігон твердих побутових відходів, тому що багато хмельничан чули про нього, але багато хто насправді його не бачив і, можливо, не уявляє його масштаби і не уявляє, по суті, яку загрозу несе за собою нерозумне поводження з відходами. Запрошуємо усіх охочих. Звичайно, якщо людина не є повнолітньою, то ми просимо, аби вона була в супроводі з повнолітньою особою. Ще один анонс події. Тепер від молодіжного центру. Хмельничан віком від 14 до 35 років запрошують до участі у «Проскурів-квесті». Він відбудеться у п'ятницю 14 липня. Працівники молодіжного центру підготували для учасників завдання на 8 локаціях. Щоб долучитися до квесту, потрібно заповнити реєстраційну форму, що розміщена на сторінках центру у соцмережах. Будуть заплановані локації. У нас планується 8 локацій по місту. Здебільшого це центральна частина, видатні пам'ятники, наприклад, пам'ятник Богдану Хмельницькому тощо, де молодь буде отримувати певні завдання, які вона повинна розгадати, і відправитись до наступної локації. Тобто буде пророблений ось такий маршрут, і на кінці маршруту наші команди очікують солодкі подарунки. Молодь повинна розгадувати завдання, чим швидше, тим краще, щоб молодь як нашого міста, так і гості нашого міста змогли подивитися на Хмельницький більш так, з такого історичного та культурного погляду, ознайомитися з якимись локаціями, які мають значення для Хмельницького, і відкрити для себе щось нове. Це цікаво, тому що, по-перше, це командна робота. Тобто молодь зі своїми друзями, зі своїми, можливо, рідними має змогу пройти локаціями нашого міста, подивитися це в такій інтерактивній формі. Це не суха екскурсія. Молодь має можливість ознайомитися в такому форматі, в якому їй буде цікаво. Це активний інтерактивний формат. Франції із медалями. Хмельничани завоювали 4 нагороди на чемпіонаті Європи з пляжної боротьби серед юніорів, юніорок і кадетів. Золото в активі 19-річної Таїсії Геги. Дівчина майже рік тренується у Хмельницькому, переїхала з Херсона. Срібними призерами стали Максим Школьняк та Костянтин Задоянчук. Бронзу завоював Богдан Кириленко. Загалом до Франції на змагання у складі збірної команди України вирушили 6 спортсменів з Хмельниччини. Це був перший досвід, і мене взагалі переповняють емоції, що так це произошло. Досі не можу це повірити, що я взяла це золото, привезла сюди. Ми з 2019 року у Хмельницькому культивуємо пляжну боротьбу. Новий цікавий вид спорту, де наші спортсмени неодноразово приймали участь в змаганнях і мають досить вагомі результати, є чемпіони України, і це перший раз ми виїхали і здобули хлопці, дівчата медалі. В пляжній боротьбі змагання проводяться на чемпіонати Європи, світові серії проводяться на березі моря. Зараз ми були в Франції на березі Лазурного моря, 2 майданчика для боротьби на піску. Тобто це не тільки змога проявити себе в цьому виді спорту, а також пройти якесь відновлення в кінці сезону. Більше новин у нашому випуску о 19:00, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!